У Львові з нагоди Дня державного прапора урочисто підняли його на найвищому стяготримачі Львівщини. На церемонії зібрались чимало людей. Кожен з вдячністю та гордістю спостерігає, як майорить блакитно-жовтий. Кожен з нас бачить прапор, розуміє, якою ціною нам дається незалежність і свобода. Пам'ятати треба постійно тих, хто віддає життя і здоров'я в ім'я України і прапора. Це прапор перемоги, і перемога буде за нами. Святкуємо, відзначаємо і пам'ятаємо тих, хто на полі бою. Військові зазначають, для українців кольори державного стягу значно більше, ніж просто символи. Він вже далеко не символ, він ніколи не був символом простим. Зараз він надзвичайний. Під тим прапором, за цей прапор, повірте, що вмирають і готові віддати останнє. Відповідно, бойовий прапор – це теж фантастичне знамено для бойової бригади. Коли його піднімають, в тебе йдуть мурашки, і ти свідомо розумієш, чому ти 24 числа пішов, чому ти відстоюєш свою позицію, чому ти відстоюєш Україну, незалежність. Це наше все. Ми за нього готові на все. Додам, урочисті церемонії відбуваються по цілій території України, крім тимчасово окупованих частин. Зокрема, у Києві підняли особливий стяг. На ньому свої підписи залишили українські захисники та захисниці, рятувальники і волонтери. Президент Володимир Зеленський заявив, що після церемонії кожен охочий зможе побачити прапор в Національному музеї війни за незалежність України. Максим Турчинський та Богдан Павлечко, телеканал НТА.